творча, розумна, має багато захоплень, займається волонтерством. Фото, будь ласка, давайте одразу фото. Це така маленька в нас номінація «Культура», але найкраща. Танцювального спорту Golden Dance Way 2023. Латиноамериканська програма – перше місце. Європейська програма – друге місце. Двічі другі місця у чемпіонаті України з танцювального спорту за різними програмами. Іван Архіпов! Вихованець колективу «Золотий стар» Палацу дітей та молоді. Віртуозний барабанщик, засновник дитячого рок-гурту. Анастасія Внукова, його партнерка. Вихованка колективу «Золотий стар» Палацу дітей та молоді. Завжди щира з посмішкою. Любить малювати та вести браслети з бісером. Запрошую на цю сцену сердечно, щиро і з повагою і шаною для вручення подяки Дмитру Кириєнка, керівнику зразкового колективу «Золотий стар» Палацу дітей та молоді, та Юлію Красківську, керівника зразкового колективу «Славутич Стар». Чемпіону України з танцювального спорту Golden Dance Way 2023 Варвара Красківська, вихованка зразкового колективу «Славутич Стар» Палац дітей та молоді. Любить спорт і все, що з ним пов'язано. Найбільше любить брати участь у змаганнях і поринати в цю атмосферу. Також цікавиться історією. Гліб Внуков, вихованець зразкового колективу «Славутич Стар» Палацу дітей та молоді. Завжди врівноважений і спокійний. Любить займатися спортом та підтримувати гарну форму. Цікавиться сучасним мистецтвом. Знову запрошую на сцену чарівну Юлію і Дмитра. Не кожного разу бачиш чемпіонів. Дякуємо вам за ваших талановитих, надзвичайних дітей. Ці оплески вам. Шановні батьки, встаньте, будь ласка, ці оплески вам. Будь ласка, підніміться, не соромтеся, давайте ми вас побачимо. Привіт, Славутича, привіт, Україна. Дякуємо вам за ваше виховання, за ваших дітей. І ще, хто соромиться, підніміться, ми вам подякуємо щиро і чесно. Піднімаємося. Дякуємо.